Синьо-жовтий замайорів в Ужгороді. На 30-метровому флагштоці прапор підняли з самого ранку. Ще не вмерла України, ні слава. Відсвяткувати день прапора в Ужгороді зібралося чимало небайдужих жителів. Сьогодні, як ніколи, вважають свято особливим. Саме у ці дні найважливіше святкувати День державних символів, День державного прапора, День незалежності, адже це єднає нас, це допомагає нашим Збройним силам здобути якнайшвидшу перемогу. Україна – це для мене все, і я бажаю миру і перемоги. Містян привітали зі святом керівники краю. Синьо-жовтий прапор ми всі трактуємо по-різному. Хтось каже, що це блакитне небо та поля пшениці. Є інше тлумачення, що це дві стихії – вогонь і вода. І ще інше тлумачення, що жовте – це творець, а синє – це все земне. Але при цьому всьому – це прапор, який є в душі кожного українця. Я впевнений, що перемога буде за нами. Я впевнений, що Бог з нами, Він нам допоможе. І ми переможемо ворога. Слава Україні! Пан Іван на урочистості приїхав на велосипеді. Нині чоловік з побратимами на честь свята провезе свій стяг трасою з Ужгорода до Мукачева. Де тільки не їздив з ним цей синьо-жовтий. Цей прапор у 20-му році був з нами в Маріуполі. Я був організатором велопробігу ветеранського «Ужгород-Маріуполь». Нас було четверо, два афганці, два учасники антитерористичної операції. Загалом ми подавали 1750 кілометрів, і от цей прапор був з нами. З нагоди цього свята ми робимо велопробіг у Ужгород Мукачево. Мукачево буде також подібна акція, тому ми на біциклях, і тому ми їдемо, і тому сьогодні. Український прапор особливий, переконують ужгородці. Кажуть, найкрасивіший наш прапор, тому що що може бути гарніше, як світле блакитне небо і пшениця. Дівчата ж люблять в тому фотографуватися, а вони знаються на красі. У честь свята містяни бажають Україні якнайшвидшої перемоги. Перемоги. Найскоріші перемоги. Миру, добра і всім перемоги. Миру, і тільки миру.